Давно нам росіяни не намагалися щось пояснити, як от знову. У Київ привезли колишню російську пропагандистку Марину Овсяннікову і намагались провести з нею прес-конференцію, де вона мала розповідати нам, як працює російська пропаганда. Дякуємо, що поки не було тед-току від Шойгу, як організувати вторгнення у іншу державу. Марина Овсяннікова – це та опозиційна гівка з плакатом «Остановіть війну, здесь вам врут» у прямому етері новин на Первом каналі. Надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства, а на совещании... Та, яка багато років працювала редакторкою на Первому каналі, або, як сказали б у ліберальних колах, жертва путінського режиму, яка не мала доступу до перевіреної та правдивої інформації. В государственных медиа тоже очень много работает людей, они действительно заложники этой ситуации, людей, у которых правильные взгляды. Невідомо, чи збиралась на прес-конференції Овсяннікова відкрити нам очі на такі інноваційні технології пропаганди, як темники, блокування опозиційних медіа або провладну цензуру у Росії. Але ми цього таки не дізнаємось, бо після суспільного розголосу повідомили про скасування прес-конференції в агентстві «Інтерфакс Україна». Шкода, бо небайдужі українці вже почали готувати плакати, які так любить Марина, щоб зустріти її з почестями. Большинство России сейчас живет, я могу сказать, что в информационном вакууме. Також Овсянніковій намагалися організувати зустріч зі студентами-журналістами Київського національного університету імені Тараса Шевченка, де вона мала розповідати про сучасні стандарти журналістики як спосіб протидії фейкам та пропаганді в інформаційних війнах. Унікальна інформація, яку без рашенсплейнінгу ми б не отримали. Хоча дійсно цікаво послухати лекцію про стандарти журналістики від людини, яка ніколи з ними не працювала. Але керівник Інституту журналістики Володимир Різун відмовився від цієї зустрічі. Ой, мы сейчас находимся, конечно, в условиях сильнейшей информационной войны, как бы различные информационные вбросы идут с обеих сторон. За час роботи Овсяннікової Первий канал народив брехню про розіп'ятого хлопчика в трусіках, укронацистів, звірства бандерівців та іншу маячню, яка роками готувала російське населення до початку війни в Україні. Але тоді в Росії, мабуть, ще не було ватманів, тому Овсяннікова нічого не могла зробити. Хтось, можливо, скаже, Марина вибралась з матриці російської пропаганди і краще б працювала кимось на кшталт Мунтяна і виганяла демонів з росіян, які заражені пропагандою. Але від початку свого перформансу в прямому етері Марина не відмовилася від імперських наративів, які підкреслила навіть намистом. И это ожерелье на моей шее, как символ того, что Россия должна немедленно остановить братоубийственную войну. І наші братські народи ще зможуть примиритися. Краще б зробила анальне намисто з 84 суб'єктами Російської Федерації і записала відео з ним, бо це ліпше підкреслює наступні слова. То, что сейчас происходит на Украине, это преступление. И Россия страна-агрессор. И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека. И этот человек Владимир Путин. Звісно, 144 мільйони росіян ні в чому не винні. Вони лише підтримують вторгнення та геноцид українського народу, викладають дітьми літери Z, чекають крадені пралки і збирають гумдопомогу російським військовим. Я за Путина, я во всем за него. Превентивный удар. Он всю жизнь, да, тысячи жизней. Это правда, это горько, это больно. А що ви прикажете делать? Ждать, поки на нас нападуть? Марина – рупор пропаганди, який говорить про те, що росіяни не мають спокутувати колективну провину за вторгнення в Україну. Прості росіяни не мають страждати від санкцій, взагалі-то їм, можливо, гірше, ніж українцям. Русофобія неприйнятна. На італійському телебаченні виступила проти західних санкцій. Від них страждають в першу чергу прості люди. Моя мама з інвалідністю не може купити необхідні ліки. Моя донька не може розрахуватися за шкільний обід своєю віртуальною карткою. На окупованих Росією територіях сотні тисяч українців не можуть купити необхідні ліки, а сотні українських дітей вже ніколи не розрахуються за шкільний обід, тому що їх вбила Росія. Але ми дуже співчуваємо Марині та росіянам. Можемо чимось допомогти. Давайте ми зробимо плакат з малюнком шкільного обіду. Хай її донька поїсть. У ліберального заходу є запит на хороших росіян. Саме тому Овсяннікову взяли працювати у німецьке видання Die Welt на позицію
журналістка, яка має висвітлювати події в Росії та в Україні. Попри протести українців, редакція не має наміру відмовлятися від співпраці з нею. А Макрон пропонував взагалі Овсянніковій переїхати у Францію. Мабуть, щоб з її телефону було легше дзвонити Путіну. Я хочу в первую очередь поблагодарить господина Макрона за его невероятное предложение, за то, что он предлагает мне переехать во Францию. Якби Путін вийшов з антивоєнним плакатом на параді, його замість Гааги відправили б в санаторій відновлювати нервову систему. До речі, за вихід з плакатом Овсяннікова поки нічого не отримала, а лише змушена була сплатити символічний штраф у розмірі 30 тисяч рублів за відео, яке записала до акції. І після цього без проблем виїхала з Росії. Просто Кремлю было невыгодно делать меня такой русской Жанной Дарк. Если бы они посадили меня в тюрьму, то сейчас бы я как бы постоянно присутствовала в информационной повестке. Это были бы суды какие-то, это были бы протесты. Були б протести. Марина далека не лише від українських реалій, але й від російських. Ну і відсутність ув'язнення не завадило Овсянніковій купатися в променях дисидентської слави. Бо для багатьох це дійсно дисидентство. Роками бути частиною загальної антиукраїнської пропаганди, але одного разу вийти з кволим плакатом та імперським наративом про братні народи і спокутувати усі минулі гріхи. Є неперевірена інформація, що Медведчук вже став фанатом Василя Стуса, щоб отримати хоч якусь підтримку у людей, в яких зміщений фокус емпатії. Як могла б сказати Овсяннікова, спочатку ти працюєш на пропаганду, а потім пропаганда працює на тебе. Овсяннікова була висунута на німецьку премію ЗМІ за свободу разом з Володимиром Зеленським та Світланою Тихановською. Цьогорічна премія була присвячена боротьбі за свободу у Східній Європі. Так, німці вміють вишукано знущатися з українців. Овсяннікову виключили зі списку лауреатів, тому що іноді суспільний розголос працює краще за упорядників премії. Я хочу поблагодарить всех за поддержку. А от 26 травня Марина отримала премію імені Вацлава Гавела. Це щорічна відзнака за видатні заслуги щодо захисту прав людини у Європі та за її межами. Минулого року її отримала Марія Колеснікова, соратниця Світлани Тихановської, яку режим Лукашенко ув'язнив на 11 років колонії. Овсянніковій премію дали за креативний протест, за антивоєнну акцію з плакатом. Так, плакат – це креативний протест у світі, де є така штука, як спалений відділок поліції. На церемонії вручення премії Овсяннікова дякувала та цитувала Орвела. George Orwell wrote, "The fastest way to end a war is to lose it." It's hard for me to talk about it, but I don't see any other way for my country. В принципі, замість цього вона могла просто розповісти про свій життєвий шлях. Рівень антиутопічності лишився б таким самим. Та й взагалі настав час заснувати премію Вікна Овертона, яка більше пасує таким героям, як Овсяннікова. Мені здається, немає значення, чим людина займалась до 24 лютого. Якщо вона 24 лютого усвідомила, у яку прірву ми скотились і де опинились, і вона закінчила з цією пропагандою, закінчила з роботою на режим, бере участь у антивоєнних протестах, ця людина заслуговує на добрі оцінки. Ні, повномасштабне вторгнення нічого не обнуляє. І якби у Овсяннікової було це розуміння, вона б не намагалася пхатися у наш інформаційний простір, не намагалася побратати українців та росіян, поки російські окупанти знищують наші міста та вбивають людей. Зрозуміла б недоречність волання про страждання від санкцій у Росії і просто працювала б з росіянами, пояснюючи їм принципи роботи пропаганди, стала б амбасадоркою медіаграмотності у Свіногорії і просто лишила у спокої Україну та українців. Це єдине, чого ми дійсно хочемо від росіян і у чому ми готові їх подумки підтримувати.